Доброго дня, ми з України. Сьогодні будемо саджати цибулю сівок. Ось попередня посадка замульчована бадилем від кукурузи. Оскільки зараз вже 10 листопада, і щоб земля не промерзла дуже швидко. Навесні все це прибереться. Саджати цибульку будемо на цій місцевості. Зараз трохи розпушимо землю. Ось посадковий матеріал. Така зимова цибуля. Кілограм асорті. Залишилась ще жовта. Назви будуть десь тут на екрані поряд. В асорті червона, біла і жовта цибульки. І покажемо, як будемо висаджувати. Вспушуємо землю. Земля пухка. Мотоблоком зараз не заїдемо, тому що досить волого. Вже не липає, тому працюємо вилами вдвох. Невелику ділянку, отаку, ну, приблизно хвилин 20 обробимо, а далі будемо готувати рядки і покажу, на яку глибину саджати цибульку. Зараз найкращий час, тому що в нас десь через тиждень вже передають досить низькі температури, тому цибулька не повинна прорости. Приготували рядочок. Підготували цибульку. І отак беремо. Нагадую, що саджати цибулиння треба на три висоти. Що це означає? Тобто беремо ось так три цибулинки. Отака висота повинна скластися. Так, зараз знайдемо трохи більшу. Отака висота повинна скластися. На зиму можна висоту збільшити для того, щоб не промерзла. Тобто ми будемо брати десь 4 цибулинки. Показую ось так. Втикаємо в луночку приблизно 10 см одна від одної. І загортаємо. Все загорнули, притоптали і готова посадочка. Все, посадку завершено. Кому сподобалось, ставимо вподобайку. Чекаємо наступні випуски. Все буде Україна. Люблю, цілую, бувайте!